Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Такі важливі соціальні контакти вибудовуються важко, якщо ви взагалі не знаєте, як це спілкуватись. Сьогодні будемо говорити про основні правила, які подеколи втрачаються, і як надолужити усе, що було втрачено. Дізнаємося від гості, яка його сьогодні першою є. Це Вікторія Задорнова, психологиня. Дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами. Пані Вікторія, пригощайтесь «Фрешем», і будемо говорити про те, що зараз в суспільстві справді дуже втрачається. Отож, це руйнація соціальних контактів. На ваш погляд, якою можна вважати цю проблему і чи є вона глобальною на сьогодні? Доброго дня всім в студії, доброго дня, Юлія. Я би не була так однозначна і не казала би, що це така глобальна проблема, бо соціальні зв'язки все одно залишились, але вони трансформуються. Ну, і я вважаю, що з світом наших сучасних технологій вони і будуть трансформуватися, і, ну, якось виглядати по-іншому. То сказати, що зараз вони там геть руйнуються, ні, вони, ну, набирають нових обертів. Або ми все одно спілкуємося. Спілкування стало, на мій погляд, ширше. Тому що зараз ви можете спілкуватися з будь-якою людиною в будь-якій країні. Да? Навіть ми колись не мріяли, що ми будемо бачити цю людину. Якщо я так дуже багато давно живу, да, я пам'ятаю ще, коли там міжнародні дзвінки потрібно було замовляти десь, там, йти на пошту там, і таке робити. А зараз ми можемо це зробити одним дотиком. Да, ну, і побачити цю людину, да, там, живою картинкою в сучасному часі, не в запису, не там в передачі, а ось саме так. Тому це добре. На мій погляд, це добре. Те, що наші зв'язки зараз розширюються, те, що ми можемо мати різні ком'юніті, це справді дуже великий плюс нашого часу, сучасності. Але те, що люди подеколи бояться спілкуватися наживо, і вони вже не знають, як це зробити правильно, аби цей контакт відбувся. Так, бо для того, щоб цей контакт відбувся, потрібен досвід. Потрібна практика, ну, будемо чесними. І зараз це такий, ну, таке покоління, яке вміє спілкуватися, да? Ну, то, наживо, да? Скажімо так. Вона не відчуває, вона скоріше, як я, вважає, що, ну, добре, що є ще й така можливість спілкування. Що робити молоді, що робити підліткам, які зараз позбавлені цього спілкування, бо школи не надають такої можливості зараз, бо йде війна, і перед цим був карантин, да, там ковід, і таке спілкування було, ну така депривація, да, коли немає його або воно обмежене. І це так, бо тільки, ну, я не знаю я іншого досвіду, окрім практичного. Тобто виходити і з переляку, знаєте, це є така промовка, роблю, страшно, але роблю, да? І от, ну, ось так, тільки так. Ну, не знаю, може є якийсь інший спосіб, але я його не знаю. Пані Вікторія, якщо людина взагалі не знає, як правильно вибудовувати ось ці соціальні зв'язки, соціальні контакти, це насправді може бути проблемою на майбутнє, на її роботі, це може вплинути на її роботу, на її стосунки з друзями, з незнайомими людьми, взагалі на ті усі різні контакти, які доведеться все ж проходити у своєму житті, доведеться їх надолужувати. Так от, як це робити правильно і з чого починати? От ви сказали вже, що це практично потрібно робити, а як саме? Адже справді немає такого предмету ні в школі, ні десь у дитячому садочку, який би навчив нас такому вмінню. Це спілкуватися з незнайомими людьми. Насправді є, бо і в дитячому садочку, і в школі, да, це заклади, які, окрім того, що вони там навчають, да, чогось, вони навчають і спілкуванню,
спілкування один з одним, спілкування з сіблінгами, тобто з такими ж дітками, як і ти, да, там в класі, і спілкування з дорослими, які там вихователі, вчителі, тренера і таке інше. Ну, це так? Якщо соціалізація це відбулася, якщо, є соціаліза... якщо так, вона є. Ми ж зараз говоримо саме про ті умови, коли діти позбавлені цього досвіду, тобто немає дитячих садочків, зараз вони працюють в режимі онлайн, так само школи, так само і учбові заклади, коли дитина взагалі не показує себе, вона може просто бути присутньою, але її ніхто не бачить і, можливо, дуже зрідка чують, що вона є, що вона там присутня. Так, на батьків тут знову покладається дуже багато відповідальності, як і завжди, бо для дитини тільки вони це можуть зробити. А власним прикладом спілкування, а організацією для дітей та підлітків якихось кружків, секцій і таке інше, де вона може поспілкуватися з іншими дітьми. А якщо ви бачите, що ваша дитина там весь час сидить в комп'ютері, не спілкується, не виходить, то треба звернути на це дуже багато уваги і не виштовхувати дитину і казати там, ти чого тут сидиш, іди погуляй. Ну, нема їй з ким гуляти, нема друзів, що вона вийде на вулицю і буде там сидіти одна. То треба, ну, дорослому показати і організувати цей процес. Я пам'ятаю, щось зараз згадала, якось в дитинстві мене привезли батьки до дядька мого, і там залишили. І те, ну, залишили там на якийсь час, бо вони в справах уїздили, а це були літні канікули. І я перший день я сиділа, і я не знала, я там взагалі нікого не знала, вийти на вулицю і так ось одразу познайомитися, ну, мені теж було складно, бо там, ну, ці люди, я їх не знаю, хто вони такі. І я пам'ятаю, як моя старша сестра двоюрідна, вона взяла мене за руку, а вона пішла і каже, давай я тебе познайомлю з дівчатами. І вона мене привела до тих дівчат, бо вона там всіх знала, це було її там коло спілкування. Ну, так як моїх однолітків, ви сказали, оце Вікторія, там, оце там дівчатка зі мною познайомилася, вони теж були напугані такі ж, як і я там невідомі дівчата, і тут дівчата невідома дівчинка. Але вона ось так якось спілкування почалося, і потім ми вже там, я не розуміла, як я без них жила. Вже потім це дуже... пішло. Да, а це в якому віці було? Ну, я думаю, що 11-12 мені було років, ось так. І я пам'ятаю потім, що там було дуже весело, бо ми на річку ходили, ми там по деревах лазили, ми шовковиці обирали, там падали, стрибали, кудись уходили на цілий день. І це було життя. А так я могла сидіти там в хатинці і ридати, що я така біднесенька, така самотня. Ну, дуже добре, якщо батьки вміють це зробити не тим, що виштовхують, а тим, що самі щось, ну, так, зроблять. Прикладом своїм прикладом можна показати. Ну, це нібито здається такі прості речі, які люди в процесі свого життя просто їх здобувають само собою. Але зараз ми бачимо ті обмеження, і починались вони з ковіду, потім війна, потім зараз не всі люди, коли переїздять до інших країн, то там мають змогу спілкуватися, бо інша мова, незнайомі люди і все таке. І тут ми теж розуміємо, що втрачають діти, особливо, якщо це вже затягнулося на декілька років. До чого це може призвести, і чи справді це вже може вийти в проблеми? І проблеми можуть бути психологічного характеру, пані Вікторія. Якщо чесно, я не знаю, до чого це може призвести. Я не вмію там додивлятися в майбутнє, ну, не вмію. А до чогось те точно призведе. Чи буде це проблемою? Ну, я не знаю, наше людство так пристосовано, що усі проблеми вона потім переводить на якісь, знаєте, нові надбання. Ну, які б вони не були. А чи будуть психологічні проблеми? Я вам скажу так, що будуть, але не в усіх. Бо якщо поділити всіх людей на такі, ну, давайте, на три частини, не будемо дві брати, будемо три, да? Є така норма, коли людина може спілкуватися онлайн і спілкується добре і в живому контакті. Да? Є така...
тривожна, така тривожно-фобічна, да, така прив'язаність, коли людина дуже переживає, що вона не може спілкуватися наживо. І онлайн їй тривожно, що так, начебто людей немає в світі, є тільки картинки на екрані. Да, і вона така тоді тривожиться, і їй чогось буде завжди не вистачати. Вона не буде бачити, що є, вона буде бачити, чого немає. Тобто звернути увагу на те, чого їй не вистачає. І така людина буде тривожитися, але вона буде тоді шукати якісь живі контакти, кудись іти, щось робити, ну або не буде робити і буде страждати, це таке теж є. І така третя частина – це люди, яким взагалі не дуже потрібні живі контакти. Ну, вони їх уникають, їм ну, дуже складно їх вибудовувати. Не тому, що вони погані люди, тому що їм ну, самого себе вистачає ось так. Та? І такі люди завжди були, завжди будуть. Ну, це про нашу нервову систему і про організацію її. І таким людям онлайн дуже добре. Боже мой, не схотів спілкуватися, кнопочку нажав і збіг, все, збіг. Не треба там казати, ти знаєш, а я сьогодні не дуже в гуморі, або мені тебе дуже багато, ти зараз там якось... Все. Ну, такі ніяких самодостатні проблем. Люди, яким ну, не те, що вони самодостатні, проте, ну, вони самодостатні. Самодостатнім людям потрібні контакти з іншими людьми. Це, скоріше, такі люди, ну, уникаючи, яким їх внутрішній світ набагато цікавіший, чим зовнішній. А вони живуть в такому своєму світі, вони там творять щось, вони картини пишуть, вони там щось, вірші складають. Це такі, або... Так, пані Вікторія, а ось для того, щоб успішним було ваше соціальне спілкування, що для цього потрібно? Ну, ми зараз можемо розглянути усі форми. Так. Що для цього потрібно? Ну, на мій погляд, потрібно мати цікавість до іншого. А ця цікавість до іншого, вона виростає тільки з цікавістю, може, до себе, до світу. Це такі люди, які цікавляться усім, і вони тоді будуть іти на контакт. Вони будуть приходити і казати, слухай, ну, ти мені цікавий, так? Ну, може, іншими словами. І вибудовувати таким чином контакт. Так? Ну, хтось може йому сказати, ти мені ні. Ну, ні, так ні, ну, пішов там, ну, на жаль. Так? А хтось каже, ой, і ти мені цікавий, давай там щось знайдемо спільного, що між нами є. Ну, не, тобто... окрім соцмереж, да, і телефонів там або там. Тобто таким чином із цікавості виростає спілкування. Ну, все ж є такі окремі, мабуть, випадки у житті, коли не потрібно спілкуватися заради цікавості, а це є така потреба. Тобто є ділові контакти, є налагодження тих стосунків, які допоможуть вам розібратися у ситуації, наприклад, яка склалася по роботі. Чи це, наприклад, навчання, це теж саме такі контакти, коли вам потрібно це зробити. Хочеш ти чи не хочеш, а треба скласти іспит, треба щось зробити. Тобто не цікавість вас буде хвилювати в першу чергу, а результат. І от тут як досягти того успіху, якщо вам не можна сказати, що вам цікаво чи не цікаво, просто це потрібно. Якщо у вас є проблеми з таким налагодженням контактів, тобто потреба йти в контакт є, да? Ну, от як ви сказали, там ділові контакти або навчання, а ви відчуваєте дуже велику тривожність і не йдете в контакт, тому що вам там страшно, лячно, ви боїтеся, що, що вам відповідь скажете, бо самі не знаєте, що сказати, то вже ми можемо казати, що у вас є проблеми, і я вам рекомендую дуже звернутися на консультацію до психолога. А з чим це може бути пов'язано? З різними речами. Це може бути якась травма. Там, де людина така зловила якесь відвердження, да, і тепер не може йти до інших людей. Це може бути низька самооцінка. Тобто людину гнобили, там завжди казали, там мовчи, там твоє слово останнє, да, і вона не може зараз цього слова казати. Це може бути страх публічних виступів. Це може бути страх оцінки. А ще може бути страх зробити помилку. Ну, тобто, щоб ми так, якщо ми кажемо, що на результат, да? не з цікавості йде людина, а йде за результатом, тому ми можемо казати, що це такий нарцистичний вектор, бо нарцистичний вектор – це йти за результатом і щось робити. Да? Це там, де в дитинстві дитину там, хвалили за те, що вона щось робить. Угу. І тоді страх помилки, перфекціонізм, таке, щоб робити тільки ідеально, це там, такий рух до ідеальності, він такий цвіте буйним
звісно, квітне, як може. Да? І заважає зачасту ж. І тоді консультація психолога. Правда, зараз це доступно, зараз це є всюди, зараз ці контакти. Тільки в такому контакті ви зрозумієте, яка саме ваша проблема. Бо це ж може бути що завгодно, ви ж не знаєте. І ось тоді із цього щось можна. Спершу визначаємо, що це таке за проблема, а потім її вирішуємо. Пані Вікторія, а скажіть, ось зараз таких людей достатньо? В вашій практиці зустрічаються люди, які не вміють обудовувати соціальні контакти, і їм це заважає жити? Так, звісно. І вони приходять в терапію, я цьому дуже рада. Я рада, що наше суспільство стає більш досвідченим і більш таким налаштованим на те, щоб зробити своє життя кращим і більш якісним. Бо ми соціальні творіння, і нам потрібні ці контакти, ми без цього не виживаємо. Це життєво необхідно, деяким може і необхідно, але всім життєво необхідно. Тому так, приходять і дуже добре з цим. Які практичні поради можна дати тим людям, які вже розуміють, що є проблема? Тобто важко спитати, важко підійти, важко налагодити зв'язок, а ми живемо все одно у соціумі, і як би ми не ховалися, а нам це потрібно. Беріть підтримку. Ви не самотні. Точно коло вас є близька до вас людина. Це може бути батьки, це може бути подруга, це може бути хоч хтось, хто вам. Беріть цю підтримку і з цієї підтримки робіть якісь кроки. Це як? От ви взяли подругу за руку, пішли з нею питати? Так. Взяли подругу за руку, пішли з нею. Подруга все зробить, а ви знову залишитесь? Ні. Тут ось саме такий час, щоб вас не рятували. Тобто беріть подругу за руку, щоб тримати її в руці і знати своєю рукою, що вона поруч з вами. Якщо ви хочете, наприклад, подзвонити по телефону і щось спитати, і дуже боїтеся, таке теж буває, то прийдіть до подруги і скажіть, посиди біля мене, підтримай мене, а я ось подзвоню і спитаю. Страшно, але зроблю. Оце важлива частина, щоб не перекладати це на когось, бо так дійсно хтось буде за вас робити, ви тоді в дитячій такій позиції, зробіть за мене, рятуйте мене. А ось підтримка – це коли людина поруч, і ця людина вам буде казати, можна так сказати їй, скажи мені, що в мене все вийде, що я зможу. І іноді таке слово дуже багато дає. Ти зможеш. А навіть якщо є помилка, і, можливо, і не було помилки, але не склалося, розмова не склалася так, як вам би хотілося, чи ви влаштовувались на роботу, наприклад, і там теж не вийшло, чи контакт не налагодився, то нічого. Наступного разу буде інший досвід, і ви зможете побачити інші результати. Це вже досвід. Коли вийшла помилка, це вже досвід. Коли у вас щось не вийшло, а ви хотіли цього, це вже досвід, що ви зробили, що ви можете зробити по-іншому. Або, я не знаю, може, то не була ваша робота, вашої мрії, і ви просто туди пішли, а вам сказали, що ви не підходите. І добре, десь в іншому місці вас чекають. Ось так. Можна справді дивитись на життя трошки з інших позицій і бачити те, що потрібно вам. Не для когось, не для суспільства, а саме вам. І якраз помилки нас роблять успішнішими людьми. Ми на них вчимося. Ми просто можемо жити, насолоджуватись і бачити, що все можливо в тому світі. Я вам дуже дякую, пані Вікторія, за такі чудові рекомендації. Вони допоможуть усім людям зібратися, зрозуміти, що нам потрібно сьогодні, завтра, і не боятися робити маленькі кроки, які нам допоможуть бути щасливими в цьому світі. Вікторія Задорнова, психологиня, сьогодні була в нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.